У цьому відео детально обговоримо податкову амністію і вирішимо, чи варто в ній брати участь, чи ні. Якщо тема податкової амністії для вас цікава, обов'язково додивляйтесь відео до кінця, оскільки буде чітка практична інформація без водички, і в кінці зробимо глобальний висновок. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами – є на цьому відео. 1 вересня 2021 року стартувала податкова амністія, і вона буде тривати до 1 вересня 2022 року. Протягом цього періоду будь-який резидент України має право задекларувати свої кошти, які він отримав до 2021 року і які раніше не були задекларовані, з яких не було сплачено жодних податків. Активи, що здобуті після 2021 року, податковій амністії не підлягають, їх задекларувати неможливо. Глобально податкова амністія станом на зараз позиціонується державою як можливість амністуватися перед тим, коли держава почне закручувати гайки, тобто почати своє нове податково-фінансове життя. Чи реально почнуться закручування гайок – це питання досить спірне, зараз ми його обговорювати не будемо, та й давайте будемо відверті, навряд чи хтось це точно зараз знає, тільки час зможе показати. Глобально в податковій амністії може взяти участь будь-який громадянин України, який є повнолітній, за умови, що починаючи з 2005 року він ні разу, навіть на один день, не був державним службовцем і не подавав спеціальну декларацію для державних службовців. Декларувати можна будь-які активи. Грошові кошти, які є готівкою, акції, нерухомість, автомобілі, товарні якісь цінності, цінні прикраси, раритетні речі і тому подібне. Причому, незалежно, чи ви ці активи маєте на території України, чи за її межами, їх можна декларувати по податковій амністії. Для декларування готівкових коштів є спеціальний процес. Вам потрібно буде відкрити в будь-якому банку України рахунок для податкової амністії, готівку внести на цей рахунок, і тільки після того готівкові кошти можна буде задекларувати. Просто задекларувати готівку без внесення коштів в банк неможливо. До речі, один із спірних моментів податкової амністії полягає в тому, що ті кошти, які ви кладете на банківський рахунок для амністування, підлягають фінансовому моніторингу. І це багато кого відштовхує від податкової амністії. Також держава заборонила декларувати ті кошти і ті активи, які були здобуті злочинним шляхом. Тобто, якщо у вас є якийсь актив і є документ про те, що він здобутий злочинним шляхом, ви його не зможете задекларувати. Актуальним також питанням у багатьох є, чи можливо задекларувати криптовалюту. Податкова поспішила і вже з початку деклараційної кампанії дала відповідь на це питання. Вони повідомили, що оскільки криптовалюта не легалізована на території України, то і декларувати її неможливо. Але знову ж таки, давайте вернемося ще на декілька кроків назад. Ви пам'ятаєте, що я вам казав, що можна декларувати готівку. Тобто, якщо ви готівку отримали внаслідок реалізації криптовалюти, скоріш за все, ви її задекларуєте. А от відзначити, що у вас є певна кількість умовних біткоїнів чи іншої криптовалюти, ви в декларації не зможете. До речі, податкова дала не тільки роз'яснення по криптовалюті, а також дала приклад заповнення декларації про податкову амністію. І я вже цей приклад надіслав вам, мої підписники, в своєму телеграм-каналі. Якщо вам цікаво його побачити, переходьте на мій телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео та завантажуйте приклад. Ну і не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, оскільки я там постійно ділюся інформацією зі своєї практики. Для того, щоб зрозуміти, чи варто подаватися на податкову амністію чи ні, в першу чергу потрібно задати собі запитання, а чи можу я довести походження всіх активів, які я маю? Причому це питання вам варто задати ще до того, коли вам його поставить держава. Я розумію, що не всі зможуть дати собі відповідь на це питання і можу вам запропонувати інструмент, який допоможе знайти відповідь. Щоб допомогти знайти собі відповідь на це питання, ви маєте право відправити запит в податкову і отримати довідку про сплачені та нараховані вами податки. Податкова станом на зараз має інформацію з 1998 року, і ви там будете чітко бачити, з яких доходів ви платили податок, ну а тих, що там нема, значить ці податки з тих активів не були сплачені. Як подати такий запит, я вже знімав в своєму окремому відео, де все ретельно показав. Якщо вам це цікаво, запрошую вас перейти на це відео і переглянути в описі до цього відео. І зверну увагу, що подавши такий запит, ви не ініціюєте
ініціюєте жодної перевірки, цей запит формується автоматично за допомогою реєстрів податкової і жодних наслідків, подавши цей запит, для вас не буде. На цьому етапі ролика ми вже можемо припустити, що ви чітко знаєте про всі свої активи і розумієте, чи зможете ви довести його походження або навпаки, чи не зможете довести походження своїх активів. І тепер варто розібрати два наступні питання. По-перше, який податок, тобто який спеціальний збір треба буде заплатити державі, щоб амністувати свої активи? По-друге, це обговорити ті ліміти активів, які ви можете не задекларувати, які держава фактично автоматично прощає і каже, що з цього не потрібно буде платити податок і декларувати це не потрібно. Держава пропонує три опції до сплати податку. І ці опції мають підопції. Перший варіант – це у випадку, якщо ви купляєте облігації державної позики ОВДП. В такому випадку ви зможете сплатити 2,5% податку протягом 30 днів з моменту подачі декларації про податкову амністію. Якщо ви хочете платіж податковий розтермінувати, то тоді в такому випадку вам треба буде заплатити 3% спеціального збору, тобто податку. Загальною ставкою, в принципі, без будь-яких пільг для всіх активів, які є на території України, є 5% податку. Його треба, знову ж таки, платити протягом 30 днів з моменту подачі декларації про податкову амністію. А якщо ви хочете розтермінувати цей платіж, то тоді треба буде платити 6% і розтермінувати його можна на 3 платежі. Також є ставка 9%. Цей податок потрібно буде платити за ті активи, які не знаходяться на території України, тобто є за кордоном. Якщо ви хочете платити цей податок не зразу, а розтермінувати, тоді треба буде платити 11,5%. Але є ще одне але. Якщо ви іноземні активи задекларуєте до 1 березня 2022 року, то в такому випадку держава дозволить заплатити не 9%, а 7%. То в такому випадку не 11,5%, а 9,5% податку. Сподіваюсь, ви зараз вже розібралися зі всіма можливими ставками спеціального збору, який по факту є податком. Якщо вам щось не зрозуміло, в принципі, це максимально широка інформація, просто перемотайте відео та перегляньте ще раз. Тепер перейдемо до тих активів, які можна не декларувати і вони будуть вважатися державою прощення. Але поки ми до цього перейдемо, нагадаю вам також, що в мене на каналі вже є серія роликів про податкову амністію. Зокрема, в одному з відео я розповідав, коли не варто брати участь в податковій амністії. Якщо вам цікаво дізнатися відповідь на це питання, обов'язково перегляньте відео в підкасті до цього ролика. Якщо у вас є готівка під подушкою, дорогоцінні метали або якісь раритетні речі, які сумарно дешевші, ніж 400 тисяч гривень, ви можете це не декларувати, спеціальний збір не платити і, відповідно, держава вам їх автоматично пробачає. Якщо у вас є квартира або майнові права на квартиру, яка ще не здана в експлуатацію і площа її не буде перевищувати 120 квадратних метрів, ви теж звільняєтесь від участі в податковій амністії і від сплати спеціального збору. Причому, зверну увагу, що з нерухомістю це працює так, що неважливо, чи у вас одна квартира, чи дві, чи п'ять, ви головне, щоб не перевищували номінально дозволену площу. Причому площа рахується не житлова, а загальна площа об'єкта нерухомості. Для житлового будинку, по суті, все так само, тільки площа не 120 квадратів, а 240 квадратних метрів. Для комерційної нерухомості теж є окремий пункт, і площа дорівнює 60 квадратам. Якщо більше, декларуєте, якщо менше, можете не декларувати. Крім того, законодавець також виділив і земельну ділянку. Зокрема, якщо у вас земельна ділянка менше, ніж 0,2 гектари, її можна теж не декларувати, податок не платити. Крім того, для некомерційних автомобілів теж є окремий пункт. Якщо у вас один особистий автомобіль, який має менше, ніж 3 кубічних метри, і якщо він вартує дешевше, ніж 400 тисяч гривень, його можна не декларувати. Якщо у вас більше автомобілів особистих, кожен наступний треба декларувати, ну або якщо ви перевищуєте 3 кубічні метри чи 400 тисяч гривень вартості автомобіля і не можете довести підтвердження коштів на купівлю такого автомобіля, очевидно, що декларувати доведеться. Також зверніть особливу увагу на те, що вартість активів, тобто не грошових цінностей, а, наприклад, нерухомості, автомобілів, потрібно буде підтвердити за допомогою експертного звіту. Тобто ви мусите на момент подачі декларації зробити експертний звіт, оцінити вартість своїх активів і саме ту суму, яка в експертному звіті, подавати на податкову амністію. І саме від тої суми буде платитися спеціальний збір, який є по суті податком. Розуміючи всю цю теоретичну базу, яка, можливо, була дещо складною, можна тепер робити висновки, чи варто брати участь в податковій амністії, чи, можливо, краще утриматись. Оскільки станом на зараз в держави, по суті, є такі принципи, що головне, насправді, назбирати активи. Якщо ви за ці активи купили нерухомість чи якусь
машину, в принципі, держава не має закону, який би дозволяв вас запитатися, а звідки у вас гроші на це майно, яке ви купили. Але держава цей принцип хоче змістити. І для цього, по суті, буде три інструменти в держави, які будуть давати можливість це зробити. По-перше, з 2023 року стартує автоматичний обмін податковою інформацією з іноземними державами. І ті іноземні держави, які будуть повідомляти Україну, податкова автоматично буде знати про ваші активи, наприклад, кошти на банківському рахунку або рухоме чи нерухоме майно. Крім того, з 2022 року стартує закон про КІК, тобто про контрольовані іноземні компанії. Якщо у вас є бізнес за кордоном, скоріш за все, держава теж про це буде знати. Крім того, ви будете самі зобов'язані про це звітувати. Ну і третій елемент контролю, який є найбільш проблемний для пересічного громадянина, це так звані непрямі методи податкового контролю. Що це означає? Якщо ви купили якесь майно, наприклад, квартиру чи машину, і ви не маєте достатньо офіційних доходів для того, щоб це купляти, держава вас може зобов'язати заплатити податок за активи, які ви не декларували. Причому, поки що, закону, який це дозволяє робити, немає, але держава вже офіційно задекларувала, що найближчим часом цей закон приймуть. До речі, про непрямі методи податкового контролю я більш ретельніше розказав у своєму іншому ролику. Якщо вам цікаво, запрошую вас його переглянути в підкасті до цього відео. На підставі вже цієї всієї сукупності інформації, скоріш за все, кожен сам для себе зрозуміє, чи варто брати участь в податковій амністії, чи не варто. Знову ж таки, якщо вам це відео було корисним, обов'язково поставте йому лайк. Також, якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube-канал, на мій Telegram-канал, оскільки там багато практичної інформації з моєї практики, і обов'язково пишіть свої коментарі, всіх їх варто обговорити. Побачимось з вами в наступних роликах.